Астрологічний прогноз на 30 листопада. Овен. Серйозний день, пов'язаний з духовним переродженням, переоцінкою відносин з оточуючими людьми, отриманням інформації. Жінки Овни повинні бути уважні у виборі партнерів. Не виключено, що вас розчарують їх дії. Особливо уважними зірки радять бути чоловікам Овнам, яким слід врахувати абсолютно всі нюанси, перш ніж братися за будь-яку справу. Тілець. Сьогодні цілком можливий прийом гостей. Постарайтеся утриматися від офіційності і натягнутості в поведінці. Зірки радять звернути увагу на своє здоров'я. Слідкуйте за своїм харчуванням. Близнюки. Можуть виникнути невеликі проблеми зі здоров'ям. Навряд чи це буде щось серйозне. Вам краще відпочити. В особистих відносинах слід уникати підвищених претензій до партнера або ризикованих вчинків, за які доведеться довго розплачуватися. Рак. Ви відчуєте любов і повагу. Можливо, вам запропонують вигідну роботу. Беріться за неї з особливим завзяттям, так як вона принесе непоганий дохід. Зверніть увагу на самопочуття. Лев. Можливі дрібні неприємності на роботі, непорозуміння з начальством або з колегами. Будь-яка дрібна сварка чи необдумане висловлювання може перерости у великий скандал. У відносинах з людьми не йдіть на поводу у своїх емоцій. Діва. День пов'язаний з отриманням космічної енергії. Ймовірна підтримка колег, друзів, родичів. Покращаться подружні стосунки. З'явиться можливість прояву здібностей, таланту, здійснення задуманого. Сни можуть бути пророчими. Терези. День не найкращий для того, щоб думати про нові плани. Сьогодні вам слід бути вкрай обережними і уважними. Остерігайтеся суперечок, так як вони приведуть до подразнення і втоми, але ніяк не до істини. Скорпіон. День сприятливий для відновлення старих зв'язків і втраченого взаєморозуміння. Сьогодні ви відчуєте врівноваженість і спокій. Не варто будувати далекосяжні плани. Не можна проявляти зарозумілість, відмовляти в допомозі оточуючим. Чоловіки повинні приділити більше уваги своїм жінкам – матері, дружині, дочці, сестрі. Стрілець. У першій половині дня зірки сприяють будь-яким задумам, навіть найбільш ризикованим. Вдалими будуть поїздки, нові знайомства, зустрічі зі старими друзями. Однак свої наміри слід тримати при собі. Властива вам балакучість і правдолюбство можуть негативно відбитися на результаті. Козиріг. День пов'язаний з марними очікуваннями. Не виключені помилки і розчарування в особистому житті. Будьте до себе критичніше і справедливі по відношенню до близьких. Протипоказані наполегливість і фізичні навантаження. Можливі різкі і раптові перепади в настрої. Головні болі. Водолій. Сьогодні утримайтеся від активності в діловій сфері. Сприятливий день для вирішення конфліктних ситуацій з близькими людьми. Другу половину дня присвятіть тісному спілкуванню з близькою людиною, сім'єю, дітьми. Від цього ви отримаєте задоволення. Риби. Сприятливий день для відновлення зв'язків і відносин. Вдалими будуть ділові та особисті побачення, а також оформлення важливих паперів. Духовно розвинені риби, наділені великою фантазією і натхненням, здивують оточуючих своїми досягненнями. Це був астрологічний прогноз на 30 листопада.